Кирилицею чи латинкою мають писати українці? У 20-х роках минулого століття знаний прозаїк Сергій Пилипенко пропонував перейти на латинкову абетку, щоби позбутися штучної перешкоди для порозуміння зі світом. До 130-ї річниці від народження письменника Інститут мовознавства Академії наук у соцмережі запитав думки у своїх підписників. А наша Леся Головата розпитала і науковців, і ентузіастів латинкової транслітерації. Чи може стати Україна шостою серед колишніх республік Радянського Союзу, які відмовилися від кирилиці. Дивіться далі. Українська книга латинкою, три автори, перехід з кирилки на латинку. Видавничий експеримент «Теж Бешкет» показує один із найбільш послідовних ентузіастів відмови від кирилиці Юрко Зелений. Від першого і до останнього слова у збірці автори описували приключки футбольних ультрасів новою українською латиницею, розробленою Юрком Зеленим. А щоб глядачі не заплуталися, на форзаці надрукували алфавіт-підказку. Літера «Г» передається «Г» і «Гаш» з крапочкою для окремих винятків, наприклад, «Хотель». Мовознавець-практик Юрко Зелений перейшов на українську латинку ще на початку 80-х, коли повернувся з батьками з тодішньої Чехословаччини. Тож нині нею пише і в соцмережах, і в приватному, і в діловому листуванні. Кирилицею послуговується лише коли інакше ніяк – в офіційних документах. Латинка – це стильніше, файніше. А по-друге, була чітка межа, що латинка – це західний світ, а кирилка – це Раша. Хто б там що не розказував, що це староболгарське письмо, яке там вигадали Кирило і Методій і так далі. Насправді світ, коли бачить кирилицю, він каже «Раша», а не «Булгаріан». Із транслітерацією експериментував ще на початку 90-х і письменник Юрій Андрухович. Одна із героїнь у романі «Перверзія» – діаспорянка, яка мешкає в США, пише латинкою україномовні послання. Мені сподобався і якби зовнішній вигляд цих написаних слів, і ті можливості, які відкриває пошук найвдалішої транслітерації. Попри те, що наміри були, писати роман кирилицею Юрій Андрухович не квапиться. Чекає, коли назбирається достатньо охочих його прочитати. Ця ідея стає в нашому суспільстві дедалі популярнішою, і кількість прихильників такого переходу зростає. Це закономірний процес прощання, а може навіть розриву з руським міром. Час до часу в Україні спалахують абеткові війни. Апологети переходу на латиницю стверджують, так, українці позбудуться руського міра та зблизяться з Європою. Натомість науковці категоричні – це диверсія проти мови, яка означає добровільно відмовитися від давньоруської традиції писемності, започаткованої ще князем Володимиром Великим. Ще у 9 столітті у нас уже була своя графіка. Навіть на найдавніших монетах князя Володимира, де написано «це Владимир, а це його серебро». Дещицю копій найдавніших рукописних книг, які збереглися з 10 до 16 століть, демонструє мовознавець Павло Гриценко. Зокрема, й пересопницькі Євангелії, на якому складають присягу українські президенти. Ось такий шедевр пересопницької Євангелії. Аргументи прихильників латинки обурюють Павла Гриценка, бо науковець вважає, кирилиця не стала на заваді комунікувати на рівних з Європою в часи Київської Русі. Натомість, відмовившись від неї нині, українці навпаки зіграють на руку руському міру. Північний сусід так легенько потер руки. Нарешті здійснилася історична правда, що, мовляв, ми, спадкоємці оцієї всієї краси. А українці, як були залежними і зараз, навіть у своїй мові, у своїй графіці, кидається під кого лягти. Українці шукають короткого шляху в Європу, але це точно має бути не через мову, певен мовознавець Богдан Ажнюк. Бо втрат може бути значно більше, аніж здобутків. Тому радить захищати і розвивати своє, як це роблять в Ізраїлі, де відродили з анабіозу іврит, або ж у країнах Азії. Система письма в Китаї, в Японії, які досягли колосальних успіхів в економічному розвитку, але вони вважають, що це надзвичайно цінна частина їхнього життя і їхньої національної історії. Насправді, як поважна альтернатива традиційній нашій графіці, латиниця не розглядається.
Після розпаду Радянського Союзу на латиницю перейшли 5 колишніх республік. Останнім про такий намір заявив Казахстан. Там почали запроваджувати новий алфавіт у 17-му, а завершити планують у 25-му році. Натомість Юрко Зелений чекати наміру немає. Тому завдяки додатку може за кілька секунд транслітерувати будь-який текст. Можна перекодовувати книжки. Є люди, ентузіасти, які цим займаються вже так само десятиліттями. А так міг би виглядати сайт 5-го каналу українською латинкою. Леся Головата та Артур Волосов, 5-й канал.